А тим часом морози в Україні йдуть на спад. Про це повідомили в гідрометцентрі. Хоча цього тижня у більшості регіонів термометри покажуть мінус, холоди слабшатимуть. На заході та півдні температура буде від 1 до 5 градусів нижче нуля. На решті території країни до 9 градусів морозу. Найтепліше буде в Криму. На півострові повітря прогріється до 8 градусів тепла. Опадів синоптики не чекають у більшості регіонів.